Журналісти 9 каналу навідалися на проспект Яворницького, 74. Нагадаю, там проти ночі 24 червня зайнялася покрівля на даху. Загалом вигоріла майже 1000 квадратних метрів поверхні. Постраждали горішні квартири. Ремонтувати їх доведеться не лише косметично. Міська влада і особисто мер пообіцяли у найкоротший термін допомогти погорільцям, у котрих затопило квартири і техніку, а також позалишалися дірки у стелях. Тож ми поїхали пересвідчитися, чи вже почали виконувати обіцяне. Власне, 27 червня роботи не велися через передсвятковий вихідний, але до ремонту вже взялися. Квартира дуже постраждала, що можна сказати. Зараз проводяться роботи, ну, тимчасово зараз не проводяться, то проводяться по демонтажу криші, покрівлі. Зараз зовсім не живеться, тому що в квартирі неможливо жити, тому що в мене прогоріла навіть покрівля, видно небо з квартири, ну, і там неможливо знаходитись. Значить, у нас на 5-му етажі дуже пострадали. Дірка прямо в небо. Если вот завтра обещают дождь, пойдет, все будет течь. Значит, мы просим, чтобы и крышу отремонтировали, ну и помогли же в этой квартире что-то. Сейчас же нельзя находиться. Света нету, газа нету, воды нету. Мы даже помыть не можем вот в этом самом, куда сливать. Ванна тоже там, ну, расплавилась, а пластик, все это. Мы очень долго будем без газа, потому что устранить все претензии Горгаза, мы просто знаем, что это очень сложно. Значит, все включат электроприборы. Люди не будут сидеть без горячей воды, люди будут готовить себе еду, у каждого есть стиральная машина, то есть у нас будет огромная нагрузка на сети. В каждой квартире очень много электроприборов, поэтому обращаемся к городским властям. Если уже вбрасываются такие деньги, пусть нам протянут мощные электрические провода современные, уже каждая квартира сделает для себя. Но чтобы у нас был подвод электрики серьезный, вот к нашим всем коммуникациям.